Ми задоволені насамперед, що ніхто не отримав пошкодження, всі хлопці відпрацювали. Зараз проаналізуємо, подивимось цю гру і будемо робити висновки. Так, на жаль, нам не вдалося сьогодні виграти, але це на зборах не саме головне. Важливо те, що ми створюємо моменти, у нас багато гольових моментів, треба трошки хромає у нас реалізація, але це діло таке, яке поправляється. Тому ми будемо над цим працювати, треба виправити деякі помилки у завершальній стадії атаки. Сьогодні суперник – представник Об'єднаних Арабських Еміратів, екзотична країна. Стиль футболу суперників допоможе Кривбасу в майбутньому? Кожна гра для нас важлива, тому що вона нам дає матеріал, який можна проаналізувати. Так, команда хороша, ми бачимо, що вона дуже сильно обучена, грає швидкісний футбол, грає на перехідних фазах. Це в чемпіонаті України багато команд, хто грає такою тактикою, такою схемою. Я думаю, що ми подивимося і зробимо висновки. Залишається один спаринг, і потім Кривбас повертається додому. Вже можна підбивати певні підсумки. Як оцінюєте в цілому збори в Словенії? Ми задоволені. У нас йде планомірна робота. Ми виходимо, так сказати, на свій пік. Хлопці вже потрохи відходять від навантажень. І ми вже потихеньку дивимося вперед на наші майбутні матчі, вже підготовуємося до наших наступних суперників. Це дуже важливо, тому що всі вони сильні, мотивовані, будуть з кожною грою доказувати, що можуть давати нам опір як бронзового призера минулорічного чемпіонату України. Гарна команда, що можна сказати, було дуже цікаво. Награємо свої моменти, намагаємося з хлопцями розуміти, підказувати, награвати якісь комбінації свої. Дуже добра гра була. Команда грала під навантаженнями, вже кінець зборів. Відчувається вже така втома, яка накопичилася? Так, трохи відчувається, але тренерський штаб нам вже дає менше тяжких тренувань. Ми вже більше працюємо над комунікацією, більше напрацьовуємо зв'язки з друг другом. Так що нагрузки вже трохи спадають. А як відчуваєте, плідні збори дадуть результат в сезоні? Звісно, ми для цього і працюємо тяжко, для того, щоб показати всю свою силу в чемпіонаті і в Єврокубках. У нас вже скоро починається чемпіонат. Доволі непоганий суперник та непоганий матч, але я вважаю, ми не використали всі свої можливості, щоб забити та закрити виграшний матч. Але непоганий суперник. Дуже добре проявити себе з ними. Як вважаєш, чому не вдалося команді забити? Мали багато моментів, особливо в другому таймі. На мою думку, просто не розпораджувалися цими моментами, як треба, мабуть, в такому ключі. Можливо, цей результат трохи команду встрясне? Я думаю, так, що треба, бо ми жодного матчу на зборах не програли. Мабуть, є таке вираження чемпіонів зборів, мабуть, воно і треба було для цього. Ти сьогодні забив, давно не відзначався забитими м'ячами, приємно і згадай цей момент. Та приємно, бачиш, що висока передача йде, трішки випрыгнув, зловився траєкторію та забив головою. Які зараз навантаження, як себе відчуваєш? Зараз навантаження трішки вже послабшують, відчуваю себе добре. Але хочеться ще більше грати, як всі, мабуть, напевно.